Поштову марку «Доброго вечора, ми з України» погасили у центральному відділенні «Укрпошти» Тернополя. Це зробили директорка Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин та представники влади. Це четверта тематична марка, яку випустила «Укрпошта» за час воєнного стану. На ній відтворені реальні події, які відбувалися на Миколаївщині. Український трактор тягне покинутий російський танк. Авторка ескізу, дизайнерка та викладачка живопису Анастасія Бондарець. Тираж нових марок – 5 мільйонів штук, розповідає Любов Гринчишин. Перші почали продавати уже після погашення. Серед покупців тернополянин Олег, чоловік, каже, має в колекції всі 4 марки, які надрукувала «Укрпошта» після початку повномасштабної війни. Я не колекціонер, але так як сувенір, я їх колекціоную. Це своєрідний символ нашої перемоги і він показує наше відношення до окупанта. Щоб не було скопчення у відділенні, люди сформували список і стоять на вулиці, розповідає Ігор Тимчишин. Чоловік каже, черга з 7-ї години, станом на 10-ту, у списку 95 людей. Минулий раз то було 2 рази більше. Немає ніяких, кажуть, толкучок, всі спокійно, люди заходять, тут почувають на лавиці, потім звільняється один чоловік чи два, і заходять. Біля відділення «Укрпошти» придбані марки можна погасити. У черзі стоїть тернополянка Майя Хаварівська з сином. Ми з сином продовжуємо традицію нашого тата. Наш тато був великим колекціонером, він нам лишив спадок. І ми тепер ніби маємо обов'язок. Пропустили перший, звичайно, випуск, але зате маємо другу марку, маємо третю і маємо четверту, чекаємо на песика. Ну, звичайно, віримо в перемогу і через це воно нас надихає. Окрім марок та конвертів, продають також футболки, відкривачки, листівки та інші сувеніри із зображенням тракторних військ, розповідає Любов Гринчишин. Жінка каже, марки від сьогодні продаватимуть у всіх відділеннях «Укрпошти», сільських у тому числі, а також їх можна придбати онлайн. Ми зробили виключення, штемпель буде діяти не один день, як завжди. Ми продовжили його дію на 2 дні, тому кожен, хто зможе в відділеннях придбати марочку, придбати конверт першого дня, який йде в комплекті, може здійснити погашення сьогодні і завтра. Нагадаю, тематику поштової марки обирало під час голосування на сторінці «Укрпошти» у Фейсбуці. Перемогу здобула тема тракторних військ з-поміж 5 запропонованих. За неї проголосували 340 тисяч українців, розповідає Любов Гринчишин. Мирослава Західна, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.